За 2 года децентрализации в Украине создано более 413 объединенных территориальных громад. Первые из них получили существенную бюджетную поддержку. Среди них ОТГ в Смелянском районе Черкасской области. Единственной в этом регионе объединенной территориальной громаде исполнился год. Сегодня местные депутаты встретились с нардепом Сергеем Рудыком, говорили о проблемах, новых реформах и распределении бюджетных денег. К слову, со следующего года ОТГ будут получать финансирование напрямую из госбюджета. Мені важливо мати фідбек, тобто розуміння, то що мої ініціативи мають реальне підґрунтя на місцях. Є пропозиція голови села, формалізована, оці листи всі, в мене є всі листи від кожного села, від кожного сільського голови, від кожного голови ОТГ. Коли є якась додаткова можливість, чи вибити кошти, чи проконтролювати, що робить уряд в цій чи іншій сфері, я завжди працюю по їхнім пропозиціям.